Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати ось такий мікрофон. Це Rode Wireless GO 2 версія. Тут є проблема з роз'ємом 3,5 мм. Просто не працює один канал, не працює стерео. Треба розібрати, подивитись, в чому справа, і спробувати відремонтувати. Давайте почнемо. Для розбирання нам потрібно мінімум інструментів. Треба лопатка, присоска і такий от розчинник для скотчу. Почнемо. Вимкнемо наш нагрівач. Дамо кілька хвилин, щоб нагрівся корпус мікрофона. Коли корпус нашого мікрофона вже достатньо нагрівся, приліпляємо до нього присоску. Перш за все, нам потрібно відклеїти ось цю верхню пластину. Це така, вона тримається там на двохсторонньому скотчі. Відклеїти її від основи. Давайте це зробимо акуратно. Можна собі змазати лопатку розчинником. У нас дисплей приклеєний до цієї верхньої частини, і для того, щоб продовжити розбирання, нам потрібно його дуже акуратно відклеїти. Я ставлю його назад на нагрівальний коврик і дуже акуратно пробую відклеїти. Ось, відклеїли. В цьому всьому ділі головне піднімати кришку ось в цю сторону, зліва. Тому що якщо ми будемо пробувати відклеювати звідси, то ми можемо пошкодити сам дисплей. Перевіряємо, чи в нас все працює. Дисплей у нас показує, все окей. Далі в нас мікрофон, корпус мікрофона ось тут проклеєний жорстко. І нам потрібно це все легенько звільнити. Далі пробуємо дістати все, що всередині. Ось так цей мікрофон виглядає всередині. Досить гарно зроблений. Давайте подивимося, чи в нас ще працює дисплей. Дисплей працює, показує. Від'єднуємо акумуляторну батарею. Від'єднуємо дисплей. І наш приймач є розібраний повністю. На перший погляд, тут все виглядає добре. Давайте перенесемось в мікроскоп і подивимось, в чому там справа. Так, ось наша плата вже під мікроскопом. І, в принципі, тут одразу помітно наступне. Помітно обірваний ось цей контакт. Ну і у нас весь роз'єм, в принципі, ось так собі хитається. Ось так собі він тут живе. Давайте спробуємо вставити конектор. Ну і зрозуміло, що тут у нас нічого працювати не буде. Давайте я його відпаяю і будемо відновлювати то все.
Вистав я, значить, тут всі контакти. Пройшовся мультиметром, чи в нас перевірив опір, чи в нас тут все окей, чи нічого більше немає в обриві. По факту у нас тільки ось тут з цим контактом є проблема. Значить, тут доволі простий ремонт. Будемо зараз. Ну, я б ще цей роз'єм додатково зафіксував знизу на спеціальний такий клей. Припаяю сюди на місце. Дам ось тут таку гнучку перемичку. І, можливо, ще його підсилимо компаундом, так залиємо по краях, щоб в майбутньому така ситуація не повторилася. Погнали! Сохне наш компаунд. Чекаємо, поки він висохне, і будемо збирати все назад. Мікрофон готовий. На жаль, включити вам з нього звук не можу, так як не маю AUX-кабеля, зараз позичив. Все гаразд, в навушниках я слухав, все добре. На цьому ремонт завершений.